Добрий день, я Оля Щурик. Вітаю всіх наших глядачів Торонто і Нью-Йорку на щотижневу українську програму «Контакт». Недавно на сесії Верховної Ради України прем'єр-міністр Леонід Кучма представив свій підхід виводу України з економічної кризи. Про деталі цієї події ви побачите в нашій програмі сьогодні. Також незабаром вирішиться доля Івана Дем'янюка, який був засуджений на кару смерті за злочини Івана Грозного в Треблінці. Сьогодні поговоримо із Едвардом Нижником про найновіші інформації в цій справі. А зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Завершилося засідання Ради глав урядів держав-учасниць СНД. Обговорені всі 18 питань, внесені у порядок денний. Центральним з них, безперечно, було питання про статут СНД. Якщо порівнювати із схваленим у Бішкеку варіантом, то нинішній проєкт статуту не зазнав кардинальних змін, хоча довкола нього створювалася видимість бурхливої діяльності. Напередодні він навіть обговорювався на нараді міністрів закордонних справ країн СНД у присутності головкома Євгена Шапошникова. Але уточнення і поправки не змінили його суті, і тому українською делегацією було відразу заявлено, що в такому вигляді президент Леонід Кравчук його не підпише. В цілому ж засідання, як і сподівався головуючий, прем'єр-міністр України Леонід Кучма, пройшло у нормальній діловій обстановці без особливих протиріч. У другій половині дня прийняті рішення щодо угод про взаємне визнання віз держав-учасниць СНД, про подовження строку дії положення про Раду по залізничному транспорту тощо. Проєкт статуту міждержавної телерадіокомпанії учасниками засідання відхилений. Наступне засідання глав урядів країни СНД відбудеться 4 грудня у Мінську. Під час зустрічі, у якій взяли участь перший заступник міністра фінансів України Микола Сеульський, професор економічного інституту Олександр Савченко та експерт Міністерства економіки Сергій Терьохін, іноземні дипломати були поінформовані про результати зустрічі у Москві глав урядів країн СНД, а також про хід грошової реформи в Україні. Анатолій Зленко повідомив, зокрема, про те, що з 18 документів, які були винесені на обговорення московської зустрічі, Україна, виходячи з власних національних інтересів, підписала лише 6. Один з них – угода про створення Міждержавної ради по науково-технічному співробітництву, штаб-квартира якої знаходитиметься у Києві. Розповівши про хід грошової реформи, Микола Сеульський наголосив, що Україна, відмовившись від шокового варіанту, впроваджуватиме національну валюту поетапно, враховуючи інтереси і зарубіжних інвесторів. Зустріч пройшла у діловій конструктивній атмосфері. Кабінет міністрів нині приділяє велику увагу контролю за виконанням прийнятих рішень, адже стільки їх в минулому лишалося на папері. Тому на початку засідання було заслухано інформацію про стан виконання доручень, даних на засіданні Кабінету міністрів 28 жовтня. Їх реалізація не викликає занепокоєння. Розглянуто і в основному схвалено проєкт концепції програми наступної діяльності новоутвореного Кабінету міністрів України. При розгляді головного соціального питання про підвищення мінімальних розмірів заробітної плати і пенсії пропонувалося збільшити раніше визначену суму. Відповідний проєкт Кабінету міністрів буде подано для затвердження Верховною Радою України, пленарне засідання якої відновляться 16 листопада. Кабінет міністрів розглянув також питання про внесення змін і доповнень до окремих законодавчих актів та про додаткові повноваження президента України і Кабінету міністрів у зв'язку з надзвичайною економічною ситуацією. Леонід Кучма поінформував про участь у черговому засіданні Ради глав урядів держав СНД, яке відбулось 13 листопада у Москві. До порядку денного було внесено 18 питань. Україна підписала 6 документів. Як головна проблема, розглядався статут співдружності, і Україна цей документ не підписала, виходячи з своєї принципової позиції – будувати відносини між суверенними державами на двосторонній основі. Україна зробила перший крок до введення національної валюти. Президент України Леонід Кравчук, коментуючи цей крок в інтерв'ю напередодні, запевнив, що передусім реформа стосується безготівкових розрахунків, тобто на населення нововведення не вплине. Тому, як бачите, у державних ощадних касах ажіотажу не спостерігається. Грошей поки що не видають, ну а робити внески бажаючих теж немає. Всі чекають оголошення нового курсу. З міркуваннями, чи не вдарить бодай реформа у черговий раз по кишені, хоча уряд і запевняв, що підстав для хвилювань немає. Рублі
і купони конфісковувати ніхто не буде. Тобто громадяни можуть залишатися власниками як рублів, так і купонів. А з понеділка зможуть обміняти рублі на національну грошову одиницю, тобто на купон. По курсу вигідному для громадян України, я так думаю. Що таке український карбованець? Це той же купон, до якого ми всі вже добре звикли. Тобто не будуть введені ніякі нові поки гроші. Отакі вони і будуть функціонувати в нас і далі. А український карбованець відрізняється від цього купона тим, що у безготівковому обігу вже також будуть знаходитись купони, тобто український карбованець. А тим часом напружено працює робоча експертна група при Кабінеті міністрів України і доопрацьовує ряд документів щодо грошової реформи. Дані, отримані соціологами під час опитування, що було проведене у жовтні серед населення Києва, Київської і Чернігівської областей, засвідчили повну дискредитацію купона. Так, 78% опитаних оцінили негативно його введення, а позитивно – лише 22%. Та незважаючи на це, 53% поставилися негативно до пропозиції Назарбаєва зробити рубль спільною валютою для країн СНД. Підтримують же цю ідею 47%. Ще раз зауважимо, що дослідження проводилося за декілька тижнів до нинішньої грошової реформи в Україні. Загалом же ідея введення власної валюти була і є досить привабливою. Підтримують її 62% опитаних, не підтримують – 38%. Як бачимо, населення України ще вірить, що введення національної валюти допоможе швидше позбутися економічних негараздів. Справа тільки у практичному втіленні, аби нашу майбутню гривню не спіткала доля купона. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel and Lufthansa invite you to Kyiv via Frankfurt. Using modern and comfortable Boeing aircraft, you will arrive in Kyiv rested and ready for business or pleasure. Flights to Kyiv on Air France or yacht start from $995. Call Astro Travel today. They have the latest information on travel to Ukraine. From visas to invitations to medical insurance for visitors, Astro Travel does it all. Travel to Ukraine or Poland and you can win your trip. Astro Travel now offers parcel service to Ukraine. Одна цегла, хоча б і добре зроблена, то нічого не придатна. Одна пожертва, хоча б і щира, нічого в силі діяти. Маса цього – це охоронні мури, високі будинки, величаві храми. Маса наших щирих пожертв – це українсько-канадський осередок опіки. Прилучіться до цегляної кампанії на побудову українсько-канадського осередку опіки. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не беріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Недавно в Україні новопризначений прем'єр-міністр Леонід Кучма представив своє розуміння шляхів виводу України з економічної кризи. Про його виступ і реакцію інших народних депутатів ми зараз побачимо. Ситуація України надскладна. Наслідком державної та економічної кризи стала політична нестабільність у масштабах цієї держави та створення декількох вибухових небезпечних проблем, які являють собою загрозу самому існуванню української держави.
Причиною такої ситуації є структурна криза владних органів. Прем'єр-міністр вважає за необхідне згортання на час виходу економіки з кризи таких форм політичної роботи, які можуть призвести до нестабільності в суспільстві. Ще одна пропозиція Леоніда Кучми – створити спільну комісію Верховної Ради і Кабінету міністрів по боротьбі з мафією. Адже ми підійшли до останньої межі, за якою – катастрофа. Метою даного етапу економічної реформи є збереження українського народу і держави, трансформація соціально-економічної системи. Гранично відвертою була характеристика нинішнього стану суспільства з катастрофічним занепадом рівня життя людей. Фінанси повністю зруйновані, валюта пливе за кордон, показники базових галузей економіки, сільського господарства нестримно зменшуються. Вразили наведені прем'єр-міністром факти економічних злочинів. Структурна перебудова економіки має забезпечити вже з середини наступного року зростання доходів народу і підвищення соціального захисту. Ми розуміли і розуміємо всю надзвичайність нинішньої економічної ситуації. І уряд готовий взяти на себе відповідальність за стан справ в економіці. Але ми готові взяти на себе відповідальність тільки за умови, що нам надані відповідні повноваження, коли ми зможемо оперативно і адекватно приймати рішення. Дякую за увагу. Прошу підтримати уряд і президента. Доповідь прем'єр-міністра на мене произвела дуже таке хороше враження і відвертістю, і мужністю, і рішучістю наміру. І є таких два провідних почуття. Це почуття сорому і вини, що ми так довго терпіли попередній уряд, який розвалив економіку України, за роботу Національного банку, який підпорядкований Верховній Раді. І почуття такого бажання допомогти цьому уряду. Я буду голосувати за надання йому надзвичайних повноважень. Мені здається, що сьогоднішній день – це якийсь відрахунок нашої нової історії, принаймні в економіці, та, мабуть, і не тільки в економіці. Я думаю, що сьогодні можна сказати про те, що час національних героїв закінчився, починається час нормальних українських громадян. Обговорення доповіді виявило таку одностайність депутатів, якої давно вже тут не бачили. Як постійний рефрен лунало – ми віримо уряду і підтримуємо надання йому додаткових повноважень. Щодо винних у катастрофічній ситуації, то депутати називали передусім себе, власне потурання політиці Фокіна. Ряд опозиційних до президента депутатів ставили питання про його відповідальність. У заключному слові Леонід Кучма висловив надію, що Верховна Рада підтримає його. Після виснажливої дискусії конституційною більшістю у 308 голосів було прийнято закон України, за яким з метою оперативного вирішення питань, пов'язаних з запровадженням ринкової реформи і зосередження їх законодавчого розв'язання в одних руках, здійснення цих повноважень покладено на Кабінет міністрів України. Цим тимчасово зупинено відповідні конституційні повноваження Верховної Ради України та Президента України. Як молодий підприємець, я ставлюся дуже серйозно до моїх фінансових справ. Я відкрив конту собі у кредитовій спілці «Союз». Я маю свою власну оштовну книжку, а також велику нагоду до різних подарунків і конкурсів. «Союз» знає, як мені допомогти, що мої центи скоро стали долярами. Кредитова спілка «Союз» – це моя кредитова спілка. Запрошуємо залітати до української крамниці IGA на 2295 Блур Захід, однієї із чотирьох крамниць власників Стефана Станька і Павла Божика, де купити всі продукти харчування. Тут і свіже м'ясо, молочні хлібні вироби, ярина і багато іншого. Крамниці IGA вже 37 років обслуговують покупців Торонто і запрошують вас завітати. Українська ювілейна монета може бути дорогою родинною реліквією, яка передаватиметься із покоління в покоління і нагадуватиме нащадкам про перші кроки побудови української держави. Бути нагородою заслуженим громадським діячам, відзнакою для визначних політиків, які прислужилися українській справі, подарунком дітям, внукам, друзям і знайомим. Цю монету ви можете придбати в українських крамницях «Арка», «Вест Арка», «Ком'юніті Траст». Додаткові інформації телефоном 245-3432. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario.
The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Цього дня українська торонтонська громада святкувала 40-річчя засновання кредитової спілки будучих. У лютому 1952 року 25 ентузіастів, захоплених кооперативними ідеями, на чолі з магістром Володимиром Клішем, заснували цю кредитівку, яка на сьогоднішній день розрослася у потужню професійну фінансову установу. Говорить президент будучності Теодосій Буйняк. Що ми досягли в цьому році 150 мільйонів доларів нашого майна. Нашою ціллю є розбудовувати нашу установу, але завжди мати на увазі нашу батьківщину Україну. Нашим завданням завжди було у прицілі Україна. Ми формально на базі законів онтарійських не можемо відкривати своїх відділів в Україні. Але нашою експертизою, нашими порадами, нашим посереднім вкладом фінансів ми можемо допомогти в організуванні кредитових спілок в Україні. До речі, такі кредитові спілки вже почали організуватися. Одна є в Дрогобичі, друга в Тернополі, ще інша в інших містах. Це вже початки добрі. Чекають на завершення законів в Україні і, очевидно, на приєднання членів. Ювілярів привітали присутні на вечорі представники інших кредитових спілок, зокрема директор Української кредитової спілки пан Ромах. Я в імені Української кредитової спілки сьогодні складаю вам гратуляції та бажаю успіхів далі в майбутньому. Управа відзначила заслуги багаторічної самовідданої праці основоположників будучності і вручила їм почесні грамоти. Сьогодні Україна офіційно відкрила амбасаду в Отаві, відзначуючи свою першу дипломатичну місію в Канаді. Як нова створена держава, Україна має серйозні економічні проблеми. Амбасадор Леко Лук'яненко признав, що без фінансової допомоги української громади в Канаді Україна не була б спроможна відкрити амбасаду цього року. В Канаді українці допомагають молодій державі заснувати амбасаду. Без цієї допомоги Україна, очевидно, не змогла б у 92-му році створити нормальних умов для функціонування своєї дипломатичної місії. Заснування амбасади було б відкладене на рік або й два, а це б означало продовження перебування України в тіні світової політики за сценою активної дії. Під час офіційного відкриття перший секретар Міністерства закордонних справ України пан Макаревич відзначив, що Україна надає великої ваги розвиткові економічних та наукових зв'язків з Канадою з метою сприяння успішному ходу реформ на Україні, найважливішою серед яких є приватизація. Я вважаю, що зараз на Україні уряд, новий уряд України, робить енергійні кроки щодо перетворення в життя тих накреслених тим планів щодо виходу до ринкової економіки. І перш за все, це приватизація. Канада – перша західна держава, яка признала незалежність України, зараз надає урядовий кредит Україні 50 мільйонів доларів. Але економічна поміч близько пов'язана із політикою, і канадський уряд, очевидно, цікавиться закордонною політикою України. Важливим є питання ядерної зброї. Український уряд не готовий віддати цю зброю в Росію без гарантії безпеки від західних країн. Кожна держава піклується про свою безпеку. Україна має мати гарантії національної безпеки після того, як вона роззброїться і повністю буде знищена ядерна зброя, яка знаходиться в Україні. One of the main points that Canada has been pursuing worldwide and with Ukraine in particular is nuclear non-proliferation. And it's been our position from the beginning that we want to see Ukraine sign the non-proliferation treaty as a non-nuclear weapons state. And that will be our position that we'll take into the discussions tomorrow. And that was a condition of our establishing diplomatic relations with Ukraine. So it's a very important principle and priority for the government of Canada. Хоча Канада рахується з Україною як із важливою державою, Лук'яненко вказав, що західні країни, включно з Канадою, далі звертають більше уваги на Росію, і в цьому він бачить найбільшу трудність. Арета Комарницька в Отаві.
Оперу Дмитра Бортнянського «Алкід» поставлено було цими днями в Торонто. Перш ніж зустрітись з учасниками цієї події, подивіться короткий матеріал про самого композитора. Семилітнім хлопчиком у 1759 році привезено Дмитра Бортнянського до Петербурзької придворної капели з України, з Глухова, тепер Сумської області. Співаків до капели часто набирали з України. Нова російська столиця стягувала тоді мистецькі сили з цілої Європи. Вчителями Бортнянського були керівник капели українець Полторацький і пізніше відомий італійський композитор Галуппі, який служив кілька років при Петербурзькому дворі. Галуппі поклопотався про те, щоб талановитого юнака послали на навчання до Італії. У віці 18 років прибув Бортнянський до Венеції, де прожив 10 років. Італія наситила його художніми враженнями і сформувала його мистецькі погляди. Написані там опери «Креон», «Алкід», «Квінт Фабій» в ті ж роки ставились в театрах Венеції і Модени. З поверненням до Петербурга Бортнянський з успіхом продовжив свою кар'єру при дворі як композитор і педагог, а згодом як диригент придворної капели. Духовні хорові концерти Бортнянського – найцінніше і найдовершеніше у його творчості. Володимир Колесник записав 5 платівок з цією музикою. Кожен концерт – це геніальний твір. Я не знаю слабких концертів. Вони всі прекрасні. Вони всі прекрасні, по-перше, по своєму музичному матеріалі, по образності того тексту, який він викладав. По-справжньому ніхто ще музики Бортнянського не знає. Крім хорових концертів, опер, кантат, Бортнянський написав також ряд інструментальних творів – фортепіанні сонати. Тетяна Ткаченко викладає фортепіано в Royal Conservatory of Music і поділилась з нами своєю думкою про одну з фортепіанних сонат Бортнянського. Вона пригадує дещо сонати Моцарта і Гайдена. Можливо, що тут відчувається більший вплив італійської школи Галуппі і Піскетті. А для української музики це надзвичайно цінна знахідка, тому що у нас з цього періоду історії музики дуже мало зразків інструментальної класичної музики. На жаль, з цих сонат зараз знайшли лише 3. Тепер побуваємо на генеральній репетиції Товариства української опери Канади, стараннями якої опера Бортнянського «Алкід» була поставлена на торонтській сцені. Музичний керівник постановки Володимир Колесник вважає, що ця річ на тому самому рівні, на якому написані опери Моцарта або пізніше Россіні. Моцарта навіть? Так, то є геніальна музика абсолютно. І складна. Важкі завдання стояли перед виконавцями головних ролей. Ірина Щурко грала роль Алкіда. Ти дуже цікава. Я граю мужчину. То також я. Тяжко. Перехилитися? Так. Партія маленька, 2 арії всього, але дуже складна для вокалу. Ви можете навіть прибігти, спробуйте так, окей? 5, 6, 7, 8, and a light. 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4. Дуже добре. У постановці брали участь дівчата і хлопці з Академії українського танцю. Вони своєю появою на сцені щоразу оживляли трохи статичні діалоги солістів. Нам дуже подобається, воно інакше нам. Воно інакше? Воно грецьке, ми завжди танцюємо українське. На загал хор і всі учасники постановки вклали багато праці. І вистава вдалася. Після більш ніж 200 років Бортнянський стає нам ближче. Спішимо, біжимо, летимо, і чим далі, тим швидше.
Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Ви маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. John Demjanjuk's case is currently under appeal in Israel. After months of delay, it is anticipated now that a decision by the Israeli Supreme Court will come down by year's end. In the meantime, new evidence has prompted the United States Court of Appeals in an unprecedented move to reopen the Demjanjuk case. Here to talk about these latest developments is Mr. Demjanjuk's son-in-law, Ed Nizhnik. The United States Court of Appeal is currently reviewing new evidence in the Demjanjuk case at a hearing in Nashville, Tennessee. What is the nature of this new evidence? What is this all about? The Sixth Circuit Court of Appeals reopened this case. It's an unprecedented move. They heard that there may have been fraud committed through newspaper reports and accounts of what was happening as it was taking place in the State of Israel. They asked the Justice Department in a letter to explain these allegations raised by the defense of Mr. Demjanjuk, and they refused to answer the court. On June 5th, of course, they reopened the entire proceeding to see if Mr. Demjanjuk's extradition to Israel was based on erroneous information. Since then, they've opened up a fact-finding for their own purposes. They've appointed a special master who is a federal judge to act as an investigator for the Sixth Circuit to hear testimony of the people responsible for sending Mr. Demjanjuk to Israel, for stripping him of his citizenship, and for the judge, after he hears this testimony, to make an opinion and give it to the Sixth Circuit and let them go from there. What has been discovered so far? Well, so far there's been two testimonies. One was the original lead prosecutor against Mr. Demjanjuk, and it turns out that 1 year before Mr. Demjanjuk's denaturalization case even went to court, that Mr. Parker is his name, that he said that they should not go forward with this case, that their code of ethics, their code of professional responsibilities should not permit them to go forward with a case they don't believe in. He was overruled by Mr. Alan Ryan, by Mr. Norman Moskowitz, and Mr. Walter Rockler, the three individuals in charge. And as a result of him being overruled, he quit the Department of Justice. A man by the name of Mr. Marty Mendelshin, who now is a representative of a major law firm in Washington, D.C., gave testimony that the political pressure on winning the Demjanjuk case was very, very intense at the time that they chose to go forward with this case against him. And at one point, Judge Weissman, who's hearing this case, became very impatient and asked Mr. Mendelshin if he ever heard of the term stonewalling. Stonewalling, of course, means that they just put up a brick wall and are not responsive to specific requests. One thing that I think was shocking to most people in the audience was
Mr. Mendelsohn said even if they had information in their files that would show somebody else was the gas chamber operator, and if it wasn't specifically asked for in those words, they were not obligated to turn it over to the defense. And I mean, this is really, I think it's a pitiful example of how the system worked against Mr. Demjanjuk. This case is not a fox hunt. This is supposed to be a quest for justice. And a year before he had his citizenship taken away, they knew he wasn't the man. And now, 16 years later, after the original allegations, he remains locked in a 12 by 12 foot cage. We think that justice will surface in the end, though. Is it logical to believe that the Israeli Supreme Court will make their final ruling in the Demjanjuk case before the hearings in Nashville, Tennessee conclude? In my opinion, and it's only my opinion, I have a feeling that perhaps by the end of December, a decision will be handed down in the state of Israel. And in my opinion, I think they're just going to push this thing back on the United States where it started. Tragically, the Department of Justice attorneys were not only not forthcoming with Mr. Demjanjuk's attorneys, they were also not forthcoming with the Israeli prosecution and the Israeli government as such. They were, I think, manipulated as we were into a case that once they prosecuted it, it just backfired on them. The Demjanjuk case has inspired worldwide scrutiny and controversy of the Israeli justice system. Here in Canada, political columnist Peter Worthington of the Toronto Sun has been following this case with particular interest and has been highly critical of the handling of the proceeding from its inception. Well, I think it's to Israel's credit, presumably, if they, the Supreme Court comes to let them off and realize they had no case. Otherwise, I think it's tremendously damaging to the state of Israel. They put a wrong man on trial, convicted him, sentenced him to death, who's clearly not the guy. I mean, everybody sees that they got the wrong man, and it behooves Israel to release him and say they made a mistake. It seems to me the only way they can sort of atone for what was done to an innocent man. Does it all come down to politics now? Well, I think now we're finally at a point in this case where it's a matter of justice at this point. Politics has been what has carried this case for the last 16 years, and now the politics it's over with, and it's time for justice, and this is what we're driving for. When are these hearings expected to conclude in Nashville, Tennessee? Well, at this stage, we have two more hearings set up for December 21st and 22nd. At least there's rumblings in the background that the Department of Justice lawyers or ex-lawyers of the Department of Justice are trying to derail these proceedings once again. They're trying to say that the court doesn't have the jurisdiction to hear this matter, and they're saying in so many words that they cannot get a fair hearing before Judge Weissman. I think that the courts will reject their attempts to derail this process, and we'll have testimony by no later than the second week of January. If the Israeli Supreme Court sets John Demjanjuk free, what kind of implications will this case have in America? Well, I think, for generations, this generations back and generations forward, this case is going to show that when individuals become advocates of a cause rather than seekers of justice, the whole system can go haywire. I think that in the long run, the continued prosecution of alleged war criminals in the United States and around the world, it's going to be severely harmed by the unscrupulous acts of the Department of Justice in the case against Mr. Demjanjuk and that's their own fault. I mean, we didn't ask for this case, they charged him, and in the long run, they will have been proven wrong 16 years too late. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» розуміє і цінить вартість релігійно-культурної спадщини нашого походження.
сприяє культурному, релігійному та освітньому розвиткові української громади фінансовою і моральною підтримкою. Ставайте членами і описуйте своїх дітей і внуків. Щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, пам'ятаючи, що наш капітал мусить працювати для нашої громади. John Demjanjuk has spent 5 Christmases in an Israeli prison death cell, far from family and Ukrainian friends. The Israeli Supreme Court continues to postpone its decision, even though the Israeli prosecutor admitted that doubt exists. We're not looking for sympathy in this case. We're only asking for the opportunity to continue our fight for justice. Please help us free John Demjanjuk and return him to his family. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. You know, one of the more challenging aspects of being a Ukrainian in North America is dealing with multiple Christmases. Do you celebrate December 25th or January 7th? Or perhaps both? Well, quite frankly, it boils down to your choice of calendars, whether it be the Julian or the Gregorian. Personally, my family, we tend to celebrate in January and also in December, which of course means having Christmas on the 25th and then on the 7th, but also including Santa Claus on the 25th and Sveti Mikolai on December 19th. Now for my children, this raises a couple of interesting and perhaps even difficult questions, like if Santa Claus knows whether I've been naughty or nice, does that mean that Sveti Mikolai possesses that same knowledge, courtesy of Santa Claus? Do they exchange information, you know, much like credit card companies do? And what happens if both Santa Claus and Sveti Mikolai bring them the same gift? On the downside for the adults, what happens if you go out caroling and suddenly you break into the wrong carol? Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what... And what happens when it's time to visit the families? Do you visit your parents first? And then your wife's? Or the other way around? And then when comes the other Christmas, do you just reverse the order? Now on the plus side, consider the exchanging of gifts. And of course the smart money is going to tell you that you should celebrate in January because at that point you can cash in on all the big sales. Those people who aren't Ukrainian, by the way, hate us because we have this option. Then there's Christmas cards. Well, again, wait until January. This way you can see who sent you a card before you send them a card. However, if everyone subscribed to this theory, the theory then backfires. Christmas trees, well, again, why buy one when you can wait till the 26th, 27th, or 28th and just go shopping along the street and pick up whatever kind of tree you want? Of course, by then, the odds are you're probably going to pick up something that's a little on the sickly side. Now, let's say you start off with your intentions of celebrating Christmas in December, and for some reason, you blow pieced. Now you dance when you shouldn't have danced, you ate the wrong food. You've always got a chance to start all over again. But in the long run, you know, what really matters is that this is a time of the year that you can spend with your family and with your friends and to help those who need your assistance. And a time, of course, to celebrate the birth of Jesus Christ. So with that in mind, Я вам бажаю веселих свят. At least once. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. А тепер наша традиційна сторінка глядача. Ваша нагода висловитися і поділитися з нами своїми думками. Ось зараз почуєте, що говорять наші глядачі. Я хотів би звернути увагу на те, що телевізійна програма повинна все рахуватися з тим, що є перше, а що є друге в тематиці, яку подає вона. Отже, другі рядні речі мусять бути другорядними, а першорядні першорядними. Що я маю на думці, це є те, що
Україна є першорядною, і, власне, там треба звертати увагу і більше подавати про Україну глядачам в Канаді. Турбує мене, як іде тепер загальне життя, як іде crime rate, як підноситься. Це найбільше мене турбує. Мене турбує також високі текси, що йдуть текси догори. Взагалі Канада не до пізнання, як була 30 чи 20 років тому, а тепер. Щодо Канади, то ми в Канаді тут кажемо так, як Бога за дверми сказати, ні. У нас усе є, наші люди досить добре зорганізовані. Ні? Так що в церкві чи в організації тримаючи переважно все в кубки, і ми дуже задоволені з того є. Дякуємо за ваші коментарі. Якщо ви би хотіли поділитися і своїми думками, ми пригадуємо нашу адресу в Торонто 513 Broadview Avenue, а в Нью-Йорку 60 Old Farm Road, Pleasantville, New York. «25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік». Отель Стреткона задовільнить ваших гостей не тільки тим, що він вигідно знаходиться в центрі міста, поблизу всіх туристичних атракцій, але також тому, що кімнати вигідні, кухня відмінна і все за умірковані ціни, щирою обслугою. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Стреткона – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. 1992 was a pivotal year in the 16-year ordeal of John Diminuke. The Sixth Circuit Court of Appeals in Cincinnati, Ohio, reopened its case at its own initiative. OSI lawyers are being questioned under oath as to why they withheld evidence from the defense. The hearings are proceeding positively. Please help us save a Ukrainian victim and bring to justice those who deliberately sent an innocent man to face execution in Israel. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не боріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михайло Случка. Щоб учень з середньої школи міг розпочати своє навчання в університеті, він повинен мати щонайменше 6 так званих OAC-кредитів, які він отримує по закінченні 13-ї класи. Дотепер був такий OAC-кредит з української мови, сьогодні існує загроза його сканцелювання. Про це якраз і говорив Олександр Чумак, шкільний радний Торонтонської шкільної ради. Отже, з цього року Джек Хаберсайн скасували навчання української мови. І є одна головна причина, а ця причина є, що нема учнів. Учні, тобто учні з українського походження, не записуються, щоб вчитися української мови і літератури. І то, на нашу думку, є великий скандал. В лютому цього року виходять так звані option sheets, де учні мають нагоду вибирати, які курси вони хочуть вчитися в наступному році. І, власне, ви маєте тепер нагоду в лютім підкреслити і дуже виразно, дуже ясно дати так званий меседж шкільній управі, що ми, як українці, хочемо далі, щоб українська мова продовжувалася в публічних, в державних школах. Без того, на превеликий жаль, української мови і української літератури в державних школах не буде. І одинокі, що стратять на тим, є ми. То я вас прошу, як ви маєте якихось знайомих, як ви маєте якихось товаришів, товаришок, які ходять до державних шкіл,
і хочуть вчитися українську мову і літературу, нехай в лютім, in February, в лютім, як виповняють свій option sheet, нехай пишуть українську мову і літературу. Бо тоді, як не буде відповідне число, то не буде програми. Як не буде програми, то розумієте, не буде кредиту в ОСІ. І це є дуже важливо для нас, як української громади. А скільки студентів потрібно, щоб записатися до того? Приблизно між 15 і 20, щоб відкрити одну класу. Це повідомлення дуже стурбувало всіх учнів курсів українознавства школи УНО «Захід», де якраз сьогодні і виступив пан Олександр Чумак. Минулого року після матури я мав нагоду здати іспит з українського ОСІ. Я думаю, що це мені поможе дістатися до університету. Та я жалую, що мої молодші товариші не будуть мати нагоду здавати цей іспит. І я думаю, що ми повинні зробити все, що можливе, щоб поправити ситуацію. Це дуже несправедливо, бо студенти до цього працювали перший день, що вони прийшли до школи, і вони тільки скасують нагороду до тяжкої праці. Я хочу поступати в університет, і мені український ОСІ кредит дуже потрібний, тому що я вже українську мову знаю, і мені буде дуже легше. І буде дуже легше, тому що я не буду мусити вивчати якогось іншого предмету. Я думаю, що дуже зле, що вони то сканцелюють, бо ми за це дуже тяжко працювали. Мене це хвилює, тому що я з малку вивчала свою мову і хочу надалі продовжувати культуру свого народу і вивчати мову. Я не думаю, що вони повинні скасувати цю програму, бо як я піду до Humberside, то мені буде великий жаль, як не буде цю програму. Я би хотів ліпше підівчити та українську мову, і мені буде великий жаль, як не буде. Я не думаю, що це є справедливо, бо як вони заберуть наш кредит, ми працювали тяжко, і тоді ми мусимо навчити інший предмет, і тепер ми вже знаємо українську мову, то буде дуже тяжко нам. Я думаю, що ми не можемо так легко дати сканцелювати ОСІ кредити, і ми мусимо далі продовжувати вписуватися в хай-скул і вчити українську мову, і далі продовжувати вчитися. А чи можна поправити цю ситуацію? Державні школи, уряди мають фінанси і підтримують, і будуть підтримувати навчання різних мов, включно з українською мовою. Якщо ми цього не припильнуємо, ми як батьки, ми як провідники української громади, ми як учителі, то на превеликий жаль багато не скористаємо. Наша мова і культура цілком зникне тут, на терені Торонто. За більшими інформаціями про кредит ОСІ з української мови, прошу звертатися до Українського зв'язкового комітету на число телефону 239-6765. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Сьогодні програма «Контакт у тітки квітки». Бришко, дивися, слань! Так, чому він є з динозаврами? Ну, властиво, це є мамот. І так колись, можна сказати, слоні виглядали, але вони тоді називалися мамоти. І мама, мама. Пам'ятаєте, з самого початку ми бачили, що є пустиня, і було гаряче, тепло. А тут сніг є? А тут є сніг і лід. То зайшли, може бути Різдво? Можливо. Тут зайшли льодовики, і стало зимно на землі. І тут це звір'ятко, яке називається мамот, має спеціальну шерсть, щоб йому було тепло. І чи він має футро, так як я? Так, має футро, Бришку. Так, як шерсть. Ти, щоб тобі було тепло. І він має такі великі ікли. Знаєте, так як слонь. Так. Ви знаєте, що теж є 12-та година? Ходім, може, щось перекусимо. Я голодний. Так. Підемо до крамнички. Дякую. І тоді вернемося, ще подивимося на решту динозаврів. Скоренько, Бришко. Ми вже вернулися з музею. Так. І покажемо діточкам, які ми динозаври там бачили. Добре? Так.
Але, тітко, знаєте що? Шкода, що ті динозаври не хотіли зі мною говорити. Знаєш, може вони були на дворі і захрипли так, як я. Я тепер захрип, тітко. Я то може, чую. Ти трошки хуренький, Бришку. Я то чую. А може ти не вмієш по-динозаврськи? А може я не вмію по-динозаврському говорити, правда, тітко? Так, може якраз це так. Віть, які гарні ми там дістали. О, то є гарні динозаври, такі так, самі, як в музеї, правда? Так. А дивіться, тітко, що я... Не тітко, але хлопчики і дівчатка, дивіться, що тітка мені купила. Чи ви хочете таку книжечку? Чи ви хочете побачити? Я це посуну, і ми покажемо всім діточкам. Дивіться. Чи то не є гарне? Дивіться, там є той самий динозавр на знимці, що ви купили, тільки кольор інакший, тітко. Так. І так виглядала земля тоді, бачите? Були пальми. А тепер з другого боку, подивіться з другого боку. То є таке гарне, тітко. Знаєте, ви можете навіть, сміхун може цим, він може відліплювати динозавра. Так, я то можу. Трішки мені поможе. Так, і тоді він може його десь інде приліпити. Скажімо, приліпить тут. Може, той динозавр перейшовся, подивився, хто є з інших динозаврів, і тут сів собі. Так. Тітка також книжечку купила Бришкові. Правда, Бришко? Покажіть свою книжечку. Це є дуже-дуже цікава книжка. Тітко, може ви щось там прочитаєте? Я дуже радо прочитаю. Це є казка про динозавра і про хлопчика, що називається Ромко. І ви також, діточки, послухаєте. Добре? Був собі хлопчик, що називався Ромко. Він дуже хотів побачити динозавра. Одного дня Ромко пішов до музею і там побачив динозавра. Динозавр був дуже великий і мав довгу шию і грубий хвіст. Ромкові дуже подобався цей динозавр. «Шкода, що він неправдивий», – подумав Ромко. «Мені було б цікаво з ним побавитися», – сказав він вголос. «Мені було б цікаво побавитися з тобою!» – почувся голос. «О, чи справді?» – здивувався Ромко. «Так, справді!» – відповів динозавр. «Чудово! Що ми будемо бавитися?» – запитав Ромко. «Підемо на прохід. Сідай мені на спину!» І динозавр спустив голову, щоб Ромко міг вилізти. На перехресті вулиць Ромко сказав динозаврові: «Зачекай, зачекай, аж авто переїдуть!» «Хто хоче, може перейти вулицю по моїй спині!» – сказав динозавр до людей, що чекали на перехресті. «Що за гарні камені!» – сказав динозавр, коли побачив ряд мешкальних будинків. «Це не камені, це будинки!» – пояснив Ромко. «Я дуже люблю лазити по каменях!» – сказав динозавр і поклав передню лапу на дах будинку. «Не можна, не можна, не лізь!» – закричав Ромко. «Тут живуть люди!» Коли вони наблизилися до ріки, Ромко сказав: «Шкода, що ми не маємо човна!» «Пощо нам човна? Я вмію плавати!» – відповів динозавр і пірнув у воду. «Ту-ту-ту-ту-ту!» – трубіли човна. «Ту-ту-ту-ту-ту!» – трубіли Ромко і динозавр. Всі діти дуже втішилися, як побачили Ромка і динозавра. «Чи ми можемо також вилізти на тебе? Прошу, прошу, прошу!» – запитали діти. «Можете, прошу, дуже!» – погодився динозавр, і всі діти повилазили йому на спину. Динозавр бігав вулицею. Всі діти дуже тішилися. Як стемніло,
Діти подякували динозаврові і пішли додому. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. А після реклам що, коли, де? Чи не настав час задовольнити вашу родину повним домашнім комфортом 365 днів протягом року? Подзвоніть до Сипко сьогодні, підновіть вашу оливну чи газову огрівальні системи або заміняйте її новою, продуктивнішою. В гарячі літні дні і ночі Сипко пропонує відповідну охолоджувальну систему за зовсім низьку ціну. Фірмі Сипко ви можете винаймити нову піч або кондиціонер більш ніж на 5 років. Після 5 років ці устаткування ваші за $1. Подзвоніть до Сипко, ви можете завжди надіятися на нас. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушани. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на виставку картин мисткині Парасі Іванець Української церкви Альберти неділя 6 грудня в годині 3 пополудня. Товариство прихильників руху запрошує на зустрічі з професором Орестом Субтельним з нагоди виходу його книжки «Історія України українською мовою». Неділя 6 грудня, 4 година пополудні в Інституті Святого Володимира. В неділю 6 грудня дивіться півгодинний репортаж «The True Confessions of Наталка Гусар» на CBC-TV о годині 3.30 пополудня. Офіційне відкриття виставки акварели Людмили Шанти відбудеться в неділю 6 грудня від години 5 до 9 вечора в Ля Галерія при вулиці 438 Квін Захід. Онтарійська філія Українського музею Канади разом із Союзом Україно-Канади запрошує на відкриття виставки українських вишивок 4-10 грудня в годині 7.30 вечора в музею Інституту Святого Володимира. Батьківський комітет у Середковську у Міссисага запрошує дітей на зустрічі з Святим Отцем Миколаєм в неділю 13 грудня від 9 ранку до 2 години пополудні в залі церкви Успення Пресвятої Богородиці при вулиці Кафра в Міссисага. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує на концерти хору «Думка» з України. Концерт класичної та фольклорної музики відбудеться в суботу 12 грудня, 7.30 вечора в Metro Toronto Convention Center, а в неділю 13 грудня в школі Central Tech в годині 5 концерт духовної музики та колядок. Міжорганізаційний комітет Українського культурного центру в Торонто запрошує на передріздвяний базар в суботу 19 грудня і в неділю 20 грудня від 10 години ранку до 6 години вечора. Суспільна служба українців Канади філії Торонто запрошує на передріздвяний базар неділя 20 грудня від години 12 до 5 при вулиці 2445 Бюр Захід в Торонто. Відзнаки демонстраційної команди українських повітряних сил МіГ-29 можна закупити через Український культурний центр в Торонто при вулиці 83 Кріс. Вечір колядок при співучасті ансамблю «Кринича» зі Львова відбудеться в четвер, 24 грудня, в годині 8.30 вечора в церкві Пресвятої Євхаристії, а божественна літургія слідуватиме в 9.30. Ансамблі «Осередку Сум» в Торонті влаштовують концерт колядок хорів «Прометей», «Діброва» та оркестра «Батурин» в суботу 9 січня в годині 7 вечора в Українському культурному центрі при вулиці 83 Христі. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшов час попрощатися з вами. Бажаємо вам всім приємного тижня. До наступної зустрічі, до побачення.